Ми готуємося до дня народження Денисика і всі подарунки від вас усіх з України. Спасені є, сотвори Господи, нова літа. З ним народження, Денисе! Тобі скільки тобі років, Денисе, кулька? Чотири. Чотириночка. Іди обнімати. Може, тебе за вушка? Можна підірти чотирина? Кулька. Кулька. Так, ну все. Ось чотири! І оце, і кулька. Кульки, бачиш, написано Happy Birthday, з ним народження, це бачиш? Він не дивиться на цьому. Happy Birthday. Ні, я не знаю. Про машинки. Дивись, Денис, які тема. Це я тобі подарунок зробив, дивись, така книжка про машинки. Це я тобі подарунок зробив, книжка така про машинки. Будеш дивитися, так? Так, потім подивитися, так. Клас, дякую, Ручик. О! Які великі попригу, да? Денисико! Попригу, дивись. Оце попригу. Люшик, відійди, хай Денисик сам подивиться. Відійди, хай сам подивиться. Денисик, чуєш? Денисик, слухай мене. Бачиш, яка та класна футболка на 54. Це подарунки від бабулі, від тьоті Олі, від бабусі Олі, від всіх. Чуєш рідних і від нас? Добре, Денисик? Вони далеко, це вони всі тобі залишили подарунки. Де? О, оце моє загадання. Що це? Це мій подарунок. Так, а що це таке? Це мій подарунок. А ти бачиш? Я нормально здійснилася. Чекай. Я сказав. Чекай, Денисі, я подивлюсь. Класно, ти радий? Так. Класно? Ти бажання здійснилась, бачиш? Я сказав тобі. Класно. А ти що, вчора бачив, Денисик? Ні. Ні? Ні, не бачив. Просто Любчик питав. Ти будеш іти? Ні, я бачив, так буду йти. Ти радий? Клас! Денис, а ти знаєш, що це більше, ніж у я. Клас! Happy birthday! Народження! Клас! Клас, подивись на мене! Денис, глянь на мене! Клас! Ти радий? Ні, це є. Іди. Великий на Дніпру, де колобрики. Народження тебе, днем народження, Денисе, днем народження тебе. Нагая літа, ура! Дивись, Денисик! Клас! Клас? Давайте, їдьте! Денис, Любчик! Клас! Тепер тато! Давай, давай! О! Круто! Скажи круто, Стивчик, ти бачиш? Скажи класно! Круто! Клас! Любчик, глянеш? Денисик! Клас! Ой, ладно, Стивчик, ти куди? Не йди! Іди сюди! Я б хотіла теж! Там 18 років написано! Клас, тата. 50. Я вміщаюсь. Ще атракціон. Така стіна, яка рухається.
Прикольно. Так, тепер будемо кататися ще на чомусь цікавому. Устиме, не тікай від мене далеко. Устим! Устим! Отак. Юху! Ну що, готові? Ой, проти сонця трохи. Юху! Клас! На! Класно видно. На. Клас! Класний такий! Бачив мене? Сам розкопиш. Клас! Іго! Клас! А де? Всі мої хлопці там. Устимчик, тобі класно? Оце швидкість, на. Класно? І ще? Нажимати ще? Ти вже не хочеш? О, клас! Наша футбольна команда в дії. Денис, як попригуном грає. Клас? Ні! Клас. Ну давай, це така була класна гірка, аж звідти. Я не встигла вас зняти, ну давай. Все це п'ятки стукало. Любці, давай ще раз. Денис точно така. Ні, Денис така не може. Спочатку, коли там сидівся,